Свою першу відзнаку отримала молодша медична сестра з 23-річним стажем Інеса Коваленко. Каже, попри складну ситуацію, пов'язану з пандемією, не потрібно зневірятися. Більше здравого глузду, мабуть, і триматися, допомагати, як ми пацієнтам, і пацієнти також теж лікарям. Або не заважати. А спочатку завжди важко, потім вже трошки потрошки нормально. Ми з цим зжилися. Прийшли додому, засоби гігієни, все як завжди, як у всіх сім'ях. Як і з інших підприємств приходять додому, так і ми приходимо. Почесну грамоту для колективу вручили директору Запорізької обласної інфекційної клінічної лікарні Володимирові Шинкаренку. Він також отримав нагороду «Орден за заслуги перед Запорізьким краєм 3-го ступеня» для своєї колеги, лікарки-анестезіологині Євгенії Диби. Вас подякую щиро цій героїчній дитині. Це приклад служіння, не роботи, це служіння медицині. Тому що молода людина не так давно закінчила наш медичний університет, але коли склалася ця надзвичайна ситуація, коронавірусна хвороба. Вона і ще одна медична сестра, яка ж теж буде відзначена нагородою Запорізької обласної ради. Вони залишились в стінах лікарні, ми їм виділили боксовану палату, вони там жили, тож вони майже сутки через сутки працювали і не було можливості їздити додому. Уже більше, ніж 180 чоловік пройшло через обласну інфекційну лікарню. Значна частина одужала або була виписана без коронавірусної інфекції, було виписано або на доліковування інших своїх проблем, або додому. В лікарні перебувають на сьогоднішній день 33 чоловіка, із їх 4 чоловіка знаходяться в інтенсивній терапії, тобто вони важкі. Це з коронавірусом? З коронавірусом. Після нагородження медики ставили очільникам обласної влади запитання стосовно заробітної платні та обладнання медзакладів. Ми всі чекали на реформу охорони здоров'я. Другий етап її вже стартував, але, як показала практика, не все було враховано. Наприклад, щодо психотерапевтичної служби, ми підписали 6 пакетів на надання допомоги, але безкоштовне амбулаторне лікування таких хворі, які мають першу і другу групу інвалідності і 2 захворювання, вони потрапляють під таке лікування, а інші лишаються без допомоги. В Запоріжжі понад 300 пацієнтів потребують такої допомоги. Я звертаюся, аби розробили якийсь механізм їхнього забезпечення або виділили кошти з бюджету. З директором ЦЗУ по психіатричній лікарні, по цих 2 категоріях пацієнтів ведемо розмову в цьому напрямку. Я думаю, що щось було вирішувати. У мене така пропозиція. Коли на сайті Національної служби здоров'я України були запропоновані нові зміни щодо тарифів на надання медичної допомоги, але там, на жаль, були виділені лише інфаркти та інсульти. Давайте внесемо пропозиції щодо збільшення тарифів і поліпшення якості надання послуг. Окрім того, у нас проблема з отриманням зарплатні за надані послуги. У нас йдуть затримки. Керівники обласної влади оглянули також кілька відділень обласної клінічної лікарні та обговорили її подальшу роботу і потреби. За словами директора медзакладу Ігоря Шишки, на базі ендоскопічного відділення триває створення унікального в Україні навчально-тренувального центру. Відкрити його планують цьогоріч. Маргарита Галіч, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.